Сьогодні я принесла 28 троянд своєму зятю, нашому золотому хлопчику. Максим дуже любив квіти, каже його теща Ліліана Полуектова. 28-й свій рік народження він проведе вже на небесах. Так як він умів дарувати квіти, так це просто не передаваємо. В будь-який момент мог подзвонити кур'єр, і моїй доньці вже шикарний букет квітів. Слова вдячності були останніми, що сказав перед своїм виїздом, згадує жінка. Дякую вам за поміч моїй дружині і моїм діточкам. Я дивилась йому вслід і тоді не розуміла, що це були його останні слова. Попрощатися з 27-річним Максимом Олександровим прийшли його близькі, рідні, побратими і друзі. Один з них, Костянтин Самородов, каже, Максим захоплювався музикою. Він грає на бас-гітарі, він грав зі мною в команді. Я чекав, що він повернеться, бо там обіцяли, що він буде. І я думаю, що ми знову пограємо разом. Розповідає, Максим не раз рятував життя побратимів. Треба вивак, ніхто з хлопців не може поїхати, а він тільки вийшов на відновлення. Так було багато разів. В цій ситуації він таки зміг доїхати, забрати хлопців і повернутися. Була загроза щодо мінування шляху. Герої плащів не носять, то він саме був, знаєте, от з таких. Максим перевіз сім'ю із окупованого Бердянська у Хмельницький у квітні 22-го і того ж місяця пішов добровольцем до війська. Відтоді воював на Донецькому, Харківському і Запорізькому напрямках. Останній його бій був у Курській області, розповідає друг сім'ї Андрій Родін. Був на самих гарячих напрямках, в таких ситуаціях, на грані багато разів, але кожен раз, коли ми говорили, спілкувались, як іде служба, він так спокійно відповідав: «Все добре, ми працюємо». Ось він такий був відданий цій справі і розумів, що він робить. Мінометну батарею Максим прийшов у липні 2023 року, розповідає побратим загиблого. Мав звання молодшого лейтенанта. Людина прийшла, видно, підготовлена до військової справи. Освоїв він мінометну справу дуже швидко. Був командиром батареї. У серпні 23-го на Луганщині Максим Олександров, перебуваючи на посаді командира мінометної батареї, один прикривав піхоту, розповідає побратим. Він поїхав на позицію, взяв на себе і наводчика, і командира батареї. І це саме поразило. І двоє суток він вистояв сам. Розумієте, це була саме така, ніхто так не міг зробити. Тобто наводився він сам, руководив сам бою, сам про позицію він захищав сам. За словами Ліліани Полуектової, зять помер на бойовому чергуванні. Каже, у Максима залишилася дружина, 5-річна донька і 2-річний син, мати, брат і сестра. Поховали героя на Алеї Слави у мікрорайоні Ракове. Михайло Жила, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.